Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк та сурдоперекладачка Тетяна Коваль. Добрий вечір. Сьогодні ми розкажемо про таке. Іржа та конденсат на електричних щитах. У будинку на вулиці Аксарова у підвалі прорвало трубу. Два тижні мешканці без тепла та гарячої води. У адміністрації Холодногірського району з'явився координатор. Кого призначили та що говорять посадовці? Курсанти Інституту танкових військ зустріли свого однокурсника, призера міжнародних змагань ігри нескорених Василя Омельченка. Два тижні без гарячої води та тепла мешканці будинку по вулиці Аксарова на Олексіївці. 16 жовтня у підвалі одного із будинків прорвало трубу, розповів Ігор Сидоренко. Він живе у четвертому під'їзді будинку номер 11А. Чоловік говорить, упродовж двох тижнів комунальники нічого не робили. Сьогодні по обіді встановили 3 метри нової труби. Це будинок номер 11А по вулиці Аксарова. У підвалі цього під'їзду два тижні тому прорвало трубу. Тоді мешканці викликали тепловиків. По приїзду комунальники перекрили гарячу воду у будинку. Ось так вони відкачували її з підвалу. А так нині виглядає під'їзд зсередини. Через порив труби у підвалі цього під'їзду пар підіймається до першого поверху. Через вологу на стінах з'являються плями, відпадає фарба та штукатурка. А це електричні щити на першому поверсі. Після пориву на них з'явилася іржа та конденсат. У будинку немає гарячої води та опалення, говорить Тетяна Круль. Вона живе на 8-му поверсі. Жінка каже, труби проривають перед опалювальним сезоном не перший рік. У ліфті також їздити страшно, тому що там постійно пара. І невідомо, що там може статись. У мене маленька дитина, яка часто до школи та зі школи повертається сама. У підвалі у нас постійно стоїть вода, комарі у нас. Ось уже жовтень місяць, початок листопада, а у нас комарі літають. Сьогодні по обіді за будинком працюють харківські теплові мережі. Поряд з виритою ямою – нова труба. Її довжина – близько 3 метрів, говорить Ігор Фесенко. Він один з працівників комунального підприємства. Справа невдячна робити прогнози, але я думаю, години за дві впораємося. Обрізати, підігнати, відтурцювати. Вирізати вікна, приварити, як то кажуть, на місце поставити. Труба, яку привезли, була трохи більша, ніж потрібно. Ми її підрізали по розміру, тепер вона готова. Нині у 18 будинках на вулиці Аксарова опалення немає. Коли дадуть тепло, у харківських теплових мережах не кажуть. Щоб його увімкнути, треба усунути дефекти на тепломагістралі, говорить прес-секретар комунального підприємства Тетяна Чуйкова. Вона каже, відновити подачу гарячої води до будинків планують цієї п'ятниці о 6-й вечора. Світлана Стеценко та Юрій Лавриненко. Новини ЮА Харків. Витрачаються на утеплення, за це отримують компенсацію. Цьогоріч більше 40 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків на Харківщині стали учасниками обласної програми теплих кредитів. Про це розповідає Сергій Магдисюк. Він директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури. Кредити на утеплення видають 3 державних банки, каже Магдисюк. Коштом обласного бюджету об'єднанням повертають 1/5 частину позики. На що витрачають теплі кредити жителі багатоповерхівки на провулку Отакара Яроша, бачили наші кореспонденти. 17-та поверхівка на провулку Отакара Яроша в Харкові. Встановлені це на гарячу воду. Це тепловий пункт будинку. Богдан Ткачук, голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, розповідає, як пункт працював до модернізації. З 4 насосів в роботі були 2. Мені дзвонять там 3 часи ночі маленькі діти, а у нас холодні батареї на вулиці там -10-15, розумієте? Ми сюди бігли, там дзвонювали когось, хто розбирався хоч трохи в цій системі, і щось тут, знаєте, проводочки ліпили один до другого, щоб запустити знову цей двигун. Торік обладнання вирішили замінити. Щоб взяти участь у програмі теплих кредитів, провели збори мешканців. Хто не прийшов, обходили по квартирах, економії рахували за допомогою калькулятора, говорить Ткачук. Після модернізації витрати на електроенергію скоротили майже в 10. Зменшились і рахунки за опалення. Якщо в квартирі є лічильник, більше як удвічі.
Покажу, вони ось красиві, це німецькі насоси коштують. Це один насос, він парний. Ось він встановлений такий, він коштував десь біля 130 тисяч, оцей насос тільки. До нього йде система управління, ось вона висить блок. Тобто це регулюється в залежності від температури на вулиці. Наша обслуговуюча компанія може управляти цим через інтернет. Нове обійшлось більше як у 300 тисяч гривень. Нові насоси купили коштом теплого кредиту, каже голова правління. За це отримали компенсацію. По 20% з обласного та міського бюджетів, 40% – з державного. Банку повернули п'яту частину позики. Дуже тепло, во-первых, стало, і ще зима ж впереді. Консьєржка Ірина розповідає, раніше було прохолодніше. Нові двері в цьому та сусідньому під'їздах поставили цьогоріч. Ця 17-поверхівка – одна з понад 40, що в цьому році стали учасниками обласної програми відшкодування теплих кредитів. Про це розповідає Сергій Магдисюк. Він – директор обласного департаменту житлово-комунального господарства та інфраструктури. За словами Магдисюка, такі кредити на Харківщині нині видають три державних банки. В цьому році у нас заплановано фінансування в розмірі 1 мільйон 300 тисяч гривень. В прошлому році 26 ОСББ взяли участь у даній програмі. Цього року це на сьогоднішній час 42 ОСББ. Саме активне, звісно, це місто Харків, але відсоток ОСББ, які беруть участь в області, він також зростає. Якщо в прошлому році це було 30% від общого кількості тих, хто взяв кредити, то в цьому році це вже 60%. Всього на Харківщині більше 1200 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Такі двері у всій багатоповерхівці хочуть замінити наступного року, говорить Богдан Ткачук. Задля цього втретє візьмуть участь у програмі теплих кредитів. Юлія Губська, Вадим Максименко. Новини ЮА Харків. Тетяна Цибульник відмовилася коментувати своє призначення координувати роботу Холодногірського району. Не коментують призначення Цибульник і у мерії. Нагадаємо, у вівторок у Фейсбук з'явилося відео, на якому Цибульник говорить, її призначили координувати роботу Холодногірського району. Далі по темі Олександра Новосел. На час відсутності на роботі голови адміністрації Холодногірського району Харківської міської ради координацію роботи адміністрації району тимчасово покласти на голову адміністрації Новобаварського району Харківської міської ради. Це розпорядження Харківського міського голови. Це відео з'явилося у Фейсбуку вівторок. На ньому Тетяна Цибульник стверджує, поки очільник Холодногірського району відсторонений від посади, її призначили координувати роботу тамтешньої реадміністрації. Із питаннями, чи дійсно Цибульник, яка є головою Новобаварського району, тепер координуватиме і Холодногірський, йдемо до її приймальні. Секретарка говорить, чиновниця коментарів не дає. А так, на прохання підтвердити призначення відповідає сама Тетяна Цибульник. А ви з першого разу не розумієте? А скажіть, як ви будете суміщати роботу? Тетяну Цибульник підозрюють у декларуванні недостовірної інформації. Ось ці фото зробили у березні під час обшуків у посадовиці. За версією слідства, чиновниця не вказала у декларації коштовності вартістю більше ніж 600 тисяч гривень. У неї знайшли набір прикрас, каблучку та сережки. Сама Цибульник ці звинувачення відкидає. Нині справу розглядають у Червонозаводському райсуді. На час слідства Цибульник від керівництва Новобаварським районом не відсторонювали. Із питаннями, як нині розподіляються обов'язки у посадовців Холодногірського району, за що відповідатиме координатор, а які обов'язки у очільника райадміністрації, ми звернулися до Олени Гумбіної. З 12 жовтня вона виконує обов'язки голови адміністрації Холодногірського району. Ось це приймальня чиновниці, двері тут зачинені. Світлана Кочеткова працює начальником управління в адміністрації Холодногірського району. Каже, про призначення Цибульник дізналася минулого тижня. У нас була велика нарада на другому поверсі з керівниками підприємств, куди запрошувалася велика кількість керівників підприємств, установ, організацій, де Тетяна Анатоліївна теж доводила свої вимоги щодо благоустрою в районі, щодо підготовки і проведення опалювального сезону. Понеділок у 3 години. Чи дійсно Тетяна Цибульник призначена на посаду координатора району та які саме посадові обов'язки на цій посаді, речник мерії Юрій Сидоренко відповісти не зміг. Каже, не бачив документів про призначення. Немає офіційного розпорядження й у єдиному реєстрі міських актів. Олександра Новосел, Дмитро Шаталов. Новини ЮА Харків.
Нагадаємо, очільника Холодногірської райадміністрації Максима Мусєєва тимчасово відсторонили у жовтні. Розпорядження підписав мер Геннадій Кернес. Мусєєва підозрюють у державній зраді. За версією Служби безпеки України, посадовець передавав росіянам інформацію про українських військових. Він оголошений у розшук. За даними слідства, Мусєєв має російський паспорт і нині переховується на території Росії. У відповідь на наш запит заступниця мера Тетяна Чечетова-Тарашвілі вказала, Мусєєва на роботі немає з 29 серпня. Причина – тимчасова непрацездатність. Василя Омельченка, призера міжнародних змагань ветеранів бойових дій «Ігри нескорених», сьогодні зустрічали в Інституті танкових військ. Він – курсант вишу та учасник української збірної. До Харкова привіз дві медалі. Змагання відбулися в австралійському Сіднеї. Тривали вони з 20 по 27 жовтня. Ось так призера міжнародних змагань «Ігри нескорених» Василя Омельченка зустрічають курсанту Інституту танкових військ. Василь навчається тут на п'ятому курсі. Зі змагань привіз дві медалі – золото за першість у бігу на 400 метрів, срібло за стрибки у довжину. Його результат – майже 5,5 метрів. У мене просто змагання були в останні два дні. До цього я тиждень ходив, вболівав за своїх товаришів, які були в команді. І вже сильно чекав, щоб вже свій виступ зробити. Бо в останній день, коли виступ, це дуже тяжко, нервуюся, готувалося, було тяжко, але результат показали, на який готувались. Зорян Медрук з Василем товаришують 8 років. Спочатку, каже Зорян, пішли до армії, потім до інституту. Разом поїхали до зони АТО. Війна трохи нас розділила, я поїхав в одну сторону, він поїхав в другу сторону. У мене немає таких не поранень, може це й добре, це на краще. Бог мене зберіг, а Василь чуть-чуть якби попав під трохи цю волну, цих осколків. Але, слава Богу, він вижив, зайняв перше місце, і я не пишаюсь, як другого. Олег Зімніков брав участь в іграх нескорених в 17-му році. Він перший, хто здобув для України золоту медаль. Так само його зустрічали рік тому. Олег говорить, готував та налаштовував Василя на цьогорічні змагання. Морально я пытався, намагався налаштувати на цю дистанцію, бо тренування фізичне – це одне, а моральне емоції, які можуть виникнути під час старту на самій дистанції – це вже зовсім інший рівень. Я був впевнений, що він зможе, що він покаже дуже гарні результати. Вони всі вже переможці, тому що вони не склали руки, не здалися. Через отримані травми Василю було важко тренуватись, розповідає його викладач з фізичної підготовки В'ячеслав Гунченко. Болівали за Омельченка разом з курсантами. В'ячеслав каже, дивились змагання наживо. Він тактично і класично виборов ці змагання, показав свої показники і переборов тих військових, які теж разом з ним проводили змагання і боролися за досягнуті місця. Ми дивилися всі стриматими кулаками і дуже пораділи, коли знали, вже побачили всі ці результати і впевненість його. Ігри нескорених – це міжнародні змагання в паралімпійському стилі, в яких беруть участь поранені військовослужбовці та ветерани бойових дій. На цьогорічних іграх, що проходили в Австралії, українці здобули 7 золотих, 10 срібних та 3 бронзові медалі. Софія Цвіткова, Вадим Максименко, новини ЮА Харків. Стежте за подіями на сторінці ЮА Харків у Фейсбук. Ну а далі ефір каналу продовжить програма «Тема дня».